Доброго дня, мене звати Лошак Катерина Олександрівна, я є лікарем-кардіологом, сімейним лікарем медичного центру Prevention. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами на таку важливу тему, як червоні прапорці в кардіології. Я думаю, всі ми знаємо, що серцево-судинні захворювання, вони посідають перше місце в Україні по ризику смертності. І тому я би хотіла сьогодні більше заакцентувати увагу на те, з якими симптомами потрібно негайно звернутися по медичну допомогу. Тому, якщо у вас є скарги на виражений пекучий, давлячий біль у грудній клітці, який може ірадіювати у лопатку, у ліву руку, у щелепу, у шию, він виник раптово. Це перша ознака. Друга ознака, на яку я би хотіла би заакцентувати вашу увагу, це є лабільність артеріального тиску. Тобто, якщо у вас є або раптове підвищення тиску, або раптове зниження артеріального тиску, також це є причиною звернення в медичний заклад або до вашого лікуючого лікаря. Третє, якщо у вас раптово з'явилася задишка. Задишка може бути як і самостійною, задишка також може супроводжуватися сухим надсадним кашлем. Це є також одною з причин, яка може вказувати на гострі порушення роботи серця. З таких також додаткових симптомів, які можуть з'явитися, крім тих, які я перерахувала основними, це має бути виражена загальна слабкість, це може бути підвищення температури тіла, також може бути до субфебрильних цифр, також може бути втрата свідомості, запаморочення, підвищена пітливість. Це є головними ознаками, з якими потрібно звернутися негайно до вашого лікуючого лікаря або по невідкладну медичну допомогу. Що ми робимо як медичні працівники при таких скаргах у пацієнта, які виникли вперше? Першим ділом нам потрібно зробити електрокардіограму. Це є досить швидкий і безпечний метод, діагностичний метод, який допоможе нам виявити будь-які зміни порушення роботи серця. Тобто ми можемо запідозрити гострий інфаркт міокарда, ми можемо запідозрити будь-які зміни серцевого ритму. Також одним із симптомів може бути відчуття перебою в роботі серця. Тобто, якщо у вас з'явилося відчуття аритмії, ви відчуваєте, що ваше сердечко неправильно б'ється, це є також приводом звернутися по медичну допомогу. Після того, як лікар зніме кардіограму, оцінить роботу вашого серця, ритм, якщо він запідозрює такі речі, як гострий інфаркт міокарду, ми можемо провести такий тест, як цитотест на троponin. Він є досить поширеним методом швидкої діагностики, ви його навіть можете знайти в аптеці. Тобто, як він проводиться? Ось в цьому пакеті є касета, на яку ми капаємо кров із пальчика. Якщо результат буде позитивний, це є необхідність невідкладної вашої госпіталізації. Тому, підсумовуючи такі прості речі, такі прості скарги і обстеження, ми можемо врятувати життя пацієнту. Тому слухайте себе, слухайте свій організм, не відкладуйте візит до лікаря, звертайтеся по медичну допомогу вчасно. Зараз я би хотіла би заакцентувати на такому методі обстеження, як холтерівське безперервне моніторування. Коли ми його призначаємо? Ми призначаємо в тих випадках, коли пацієнти відчувають перебої в роботі серця, коли в них вже є встановлений діагноз аритмії різної етіології. Зараз я вам покажу, як виглядає даний метод обстеження. Ось за допомогою ось цих приборів, які накладаються на пацієнта безперервно, протягом доби або більшого періоду часу, ось такий маленький апарат постійно, кожну секунду реєструє роботу вашого серця. Тобто
кардіограма знімається безперервно. Чим цей метод кращий, чим звичайна кардіограма? Кардіограма записує роботу серця тільки в той момент, коли вона проводиться. Завдяки цьому методу обстеження ви можете цілу добу або більше займатися звичними для вас справами. Ходити на роботу, займатися помірною фізичною активністю, тобто рутинно виконувати усі свої справи, які ви робите протягом дня. Чим ще є перевага даного методу обстеження? Деякі аритмії, які є у пацієнтів, вони можуть бути індуковані фізичною активністю. Ми бачимо час, коли виникла дана аритмія, тобто лікар запис добовий інтерпретує і дає своє заключення. Можливо, навіть що було причиною, що індукувало, що було тригером даного порушення ритму. На цьому в мене все. Сьогодні ми з вами поговорили про важливі симптоми, з якими потрібно негайно звернутися по медичну допомогу. Також проговорили про кардіограму і про холтерівське безперервне моніторування. Дякую вам гарно, будьте здорові!